бажаємо, щоб наші громадяни співпрацювали з нами, щоб не соромилися, якщо щось треба до нас підходити. Це перш за все, бо ну, зараз якби, до міліції стараються навпаки уникати. Хотілося б, щоб до нас підходили, щоб з нами спілкувалися. Ми будемо спілкуватися, завжди будемо раді допомогти. Саме для цього ми прийшли. Присягати Україні на цьому святому місці – честь особливо висока. І відповідальність – це на вас, шановні патрульні поліцейські, покладає особливо, подвійно. І повірте, дорогі поліцейські, в столиці інколи вам буде не легше, ніж воїнам на Донбасі. Урочисто присягаю, що буду вірно служити українському народові. Давайте скажемо ще одну хвилинку. Все буде добре. Вірно політичному народу.